До нас сьогодні завітав завідуючий музеєм підпільно-партизанського руху на Миколаївщині в роки Великої вітчизняної війни 1941-44 років Віктор Сабалдашев. Вітаємо вас. Доброго дня. Давайте згадаємо сьогодні ті дні, день звільнення Миколаєва. Які історичні події відбувалися? Дійсно, в історії нашої держави, як і в історії тогочасного Радянського Союзу, відбувалася важлива дата – у зв'язку із перемогами радянських військ над німецькими окупантами у 43-му році вдалося звільнити плацдарм для подальшого наступу та звільнення майбутньої території сьогоднішньої України, в тому числі і Миколаєва. 6 березня почалася знаменита Березнева та Снігурівська наступальна операція, блискуча операція, яка була названа так, тому що переважаючі сили радянські зруйновували тактичні плани подальшого наступу на схід з боку німецьких окупантів. Вона закінчилася 18 березня звільненням Нового Буга, Баштанки, Братського, Арбузинки. Пізніше, у зв'язку із подальшим наступом німецьких окупантів, було вирішено відправити загін, знаменитий загін 60-80-ників під командуванням Костянтина Ольшанського на територію сучасного Миколаївського хлібного елеватора для захоплення території та відбиття атак противника. Десантники трималися 3 дні, відбиваючи 18 атак противників, знищили 700 німецьких окупантів. І 28 березня безпосередньо було звільнено місто Миколаїв. До цього 27 березня, форсуючи Південний Буг, радянські війська увійшли до Первомайська. І 4 квітня 44-го року область була повністю звільнена від окупантів. Ну, звичайно ж, подвиг ольшанців на тлі звільнення Миколаєва – одна із найяскравіших сторінок історії взагалі, Другої світової війни в тому числі, тому що за подвиг ольшанців, за те, що лише 11 чоловік із 68 залишились живими, у повному складі вони були нагороджені найвищим званням Герой Радянського Союзу, друга в історії подія, коли весь звіт від командуючих до простих рядових був нагороджений такою великою нагородою. І ми дуже пишаємося цією датою. Вона була величезною датою, яка пізніше сприяла звільненню повністю Західної Європи і перемоги над німецькими окупантами у Другій світовій війні. Про історію звільнення нашого міста можна чітко переглянути у експозиції вашого музею. Що сьогодні можуть переглянути миколаївці, які захочуть поринути в історію, поринути у ті часи? Що може запропонувати ваш музей? Музей підпільно-партизанської боротьби розповідає про історію початку та розгортання Великої вітчизняної війни, про підпільно-партизанський рух на Миколаївщині. Ми знаходимося на вулиці Лягіна. Сама будівля є пам'яткою історії місцевої архітектури. Тут у 42-43 роках проживав Віктор Олександрович Лягін, Герой Радянського Союзу. Музейна експозиція може розповісти не тільки про історію розгортання Великої вітчизняної війни. Ми трішки оновили музейну програму і сьогодні пропонуємо інтерактивні музейні екскурсії. Наприклад, тематична екскурсія по найбільшій в Миколаєві колекції стрілкової зброї Другої світової війни «Вені Віді Віце» вона називається. І крім того, ми вирішили зробити тематичну екскурсію по виставці танкової техніки, моделей танкової техніки та літаків, яка називається «Історія як гра. Історія висвітлення розвитку танкової справи у світі» у комп'ютерній грі World of Tanks. Ця екскурсія, як ви розумієте, думаю, приваблює учнів та студентів вищих навчальних закладів нашого міста. Музей продовжує свою роботу у розвитку дослідження історії Великої вітчизняної війни, його окремих сторінок. 15 квітня у нас відбудеться відкриття виставки, присвяченої остарбайтерам, долі остарбайтерам східних робітників. Музей продовжує свою роботу у всіх напрямках вивчення історії нашого міста на тлі Великої вітчизняної війни. У часи інтернет-прогресу, інтернет-мережі дійсно конкурувати з деякими іграми, історичними іграми дуже важко, але ми бачимо, що ваш музей дійсно прогресує, він запрошує юнаків, молодь до перегляду експозиції. Скажіть нам, будь ласка, про те, наскільки популярні зараз походи у музей для сучасної молоді, для школярів, для студентів? Важко подекуди щось розповісти відвідувачам нашого музею, оскільки вони 40-50% часу, слухаючи екскурсію, проводять зі своїми улюбленими мобільними гаджетами та смартфонами. Ми намагаємося чітко та лаконічно, головне в інтерактивній формі, подати сучасному інтерактивному поколінню
нашу музейну програму, оскільки тільки так і ніяк інакше не зможемо донести до дітей те, що ми хочемо до них донести. Власне кажучи, сучасне покоління тільки на основах інтерактивних методів роботи долає свої упередження, по тому що музей – це суто наукова установа, в якій немає нічого цікавого. І наскільки ми раді тому, що у дітей запалюється вогонь цікавості до історії, коли вони з музею виходять і говорять, що вони обов'язково повернуться туди, ми цьому дуже раді. І, звичайно ж, дружимо з соціальними мережами. У нас є групи в Фейсбуці, ВКонтакті, і з задоволенням розвиваємо музейну справу у соціальних мережах. Йдете у ногу з часом? Звичайно. А ось хто ваша основна аудиторія, яка вона за віком? Хто найбільш часто відвідує ваші експозиції? Наші екскурсії розраховані на, у зв'язку з тим, що музей є суто профільного напрямку, воєнного, так би мовити, напрямку. Незважаючи на це, ми розробляємо екскурсії, розраховані на абсолютно всі вікові категорії, від 1 до 11 класів, до студентів вищих навчальних закладів та дорослих індивідуальних відвідувачів, у тому числі і відвідувачів іноземних за кордону. Були у нас і такі прецеденти. Головна зараз у нас аудиторія – це учні 6-10 класів для старшокласників у зв'язку з напруженою програмою і підготовкою до ЗНО. Ми здійснюємо виїзні екскурсії, а для індивідуальних відвідувачів організовуємо вихідні екскурсії по Соборній площі та екскурсії по історичному центру нашого міста. Тобто школи можуть запрошувати ваших працівників до себе для того, щоб більш докладно на уроках історії розказати учням про те, якою була історія нашого міста? Так, ми з задоволенням виїжджаємо у вищі навчальні заклади, у середні навчальні заклади нашого міста з задоволенням це робимо. Така функція доступна. Розкажіть нам, будь ласка, чи можуть сьогодні у вільному доступі завітати до вас наші глядачі, чи, можливо, для цього необхідний був попередній запис на екскурсії? Екскурсії проводимо як по попередньому запису, так і безпосередньо по приходу індивідуальних відвідувачів. Якщо якісь екскурсії плануються, наприклад, нові для їхньої апробації, ми, знову ж таки, викидаємо оголошення в соціальні мережі, і люди з задоволенням відкликаються на це. Музей, я ще раз повторюю, є трішки вузькопрофільним, але ми розвиваємо із задоволенням нові інтерактивні методи навчання і, змінивши, просто давши нормальну назву, інтерактивну назву екскурсії, можна запросити до себе багато відвідувачів, більше, ніж завжди. Сьогодні День історика, а ви пов'язали своє життя з історією нашого міста. Розкажіть нам, будь ласка, що на вас вплинуло, чому саме цей напрямок ви обрали для свого життя? Мій дідусь був істориком, мій батько – історик, я по спеціальності історик, мій брат – програміст. Брат вирішив зруйнувати сімейну традицію. Історія – це знання, в першу чергу, це розуміння себе на тлі історії, це самозростання, саморозвиток себе як особистості. І найголовніше, коли людина, яка оперує певними знаннями і певним рівнем ерудованості, передає ці знання майбутньому поколінню, це найпрекрасніше на світі. Історія – це найважливіша, на мою думку, наука у світі, оскільки вона дає розуміння свого минулого через історію своєї держави. Поділіться з нами, будь ласка, у нас залишається всього одна хвилиночка, тим, як заохотити дитину до вивчення історії, до такої важливої частини у житті кожного громадянина. Читати книжки, у тому числі різного варіанту, у тому числі електронного варіанту, дивитися цікаві фільми, нарешті просто зруйнувати свої стереотипи про музейні установи, прийти туди, все у більшості своїй залежить від екскурсовода. Але найбільше любити, поважати себе, своїх батьків і слухати старших. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Вітаємо вас із професійним святом, вітаємо із Днем звільнення Миколаєва.